Мамусечка, я знаю, що ти дуже переживаєш, і все буде добре, ріднесенька. Я так себе почуваю живою і корисною. Вот мы едем, вон там все лежит, все эти корма. Поехали на более проходимом автомобиле, поэтому будем держать вас в курсе. Все, берегите себя. До встречи. Они затарили полную машину, видишь? И будет ехать там, где бомбят. Ой, боженька, помоги нам. Себе я називати не буду. 4 березня на Києво-Мирванській в Бучі вбили 3 молодих людей. Я зібрав все, що зміг, скину вам усе, що зібрав. Знайдіть, хто це зробив. Я спробувала його потягнути, я не могла. Увиділа сусідів, а у них ще більше горе. Троє дітей лежить убитих. Расстреляли. Ну кто? Я говорю, как кто? Ну, наверное, живы. Просто цивильная машина с 3 молодыми людьми. Не загроза військова. Це не ми вирішуємо, це там політики вирішують. Чи політики це стріляли в мого сина? Стріляла людина, в якій є ім'я, прізвище. Відео з камер спостереження магазину, вона у 11:20 фіксує російських військових. Вы причастны к этим расстрелам? Кто стрелял? А доказательства можно? Абсолютно свидомый слышь. Свидомый, абсолютно рост. Пришла какая-то сволочь, мразь, дрянь. И просто его застрелила. В спину. Они все в нации арабов. Они так и не понимают, что они делают.